Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, що приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші на виконування заповідей Твоїх, молитвами Твоєї Пречистої Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Марка, 15 глава, з 1 15 вірш. Самого ранку первосвященники вчинили нараду із старшими і книжниками увесь Синедріон. Зв'язавшись з Ісусом, вони повели та й видали його Палатові. Палат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він же відповів, у відповідь мовив йому: «Ти кажеш». А первосвященники багато обвинувачували його. І знову спитав його Палат, кажучи: «Не відказуєш нічого? Дивись, скільки тебе винуватять». Та Ісус нічого не відповідав більше, тож дивувався Палат. На свято Пасхи відпускав він їм одного в'язня, того, якого вони просили. А був один, що звався Варава, ув'язаний з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підвівшися, почав просити про те, що він робив їм завжди. Палат же відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я відпустив царя юдейського?» Знав би, що первосвященники видали його через заздрощі. Первосвященники ж підбурили на народ, щоб він відпустив їм радше Вараву. Палат знову заговорив мову до них: «Що ж мені робити з тим, що ви звете царем юдейським?» А ті знову закричали: «Розіпни його!» Палат же сказав до них: «Що за зло вчинив він?» А вони ще гірше кричали: «Розіпни його!» Тоді Палат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Вараву. Ісуса ж, бичувавши, видав, щоб його розіп'яли. 15 глава. Перші ці 15 віршів нам показують, власне, оцю зміну, так би мовити, середовища після Синедріону, де Христа засуджують за богохульство, бо він себе називає, згідно запитання первосвященика, Сином Божим, яким він і є насправді. Ми маємо перед Палатом, його приводять за зовсім іншим обвинуваченням. Власне, ми розуміємо, що Синедріон представляє Палатові, що цей чоловік претендує і називає себе царем юдейським. Тому не дивно, що в другому вірші Палат чітко запитує Христа: «Ти є цар юдейський?» І у відповідь Христос йому відповідає дуже цікаво, загадково: «Ти кажеш». Тобто, що це є твій висновок, твої слова. Це ти так вирішив. І насправді я ніколи себе таким не називав. І насправді є так. У всіх євангельських текстах, які би ми не читали, Христос ніколи для себе не присвоював титулу цар, чи цар юдейський, чи цар ізраїльський, чи будь-яке інше. І тому, власне, Палат здивований, і він питає, знову говорить з ним, і чує обвинувачення, які звучать зі сторони первосвящеників, і Христа, який мовчить. І дуже цікаво, що мовчанка Христа в даному випадку, вона є більш красномовна, ніж будь-які докази. Тобто він не намагається себе захистити. Тут в Марка і в інших синоптичних євангеліях Христос, як страждаючий слуга Господній, він мовчить, він не відкриває своїх уст, він не намагається відповісти на закиди, бо він і так знає, до чого йде весь цей суд. Він йде згідно цього Божого плану, так би мовити, на цю страту добровільно. Але разом з тим, Палат, як представник закону, як той, хто би мав відрізнити правду від неправди, він має шанс, так би мовити, є простір для його свободи, де він може вибрати. Побачивши, що насправді Христос не претендує, він не виглядає на політичного лідера, за ним немає жодних угрупувань, які би хотіли скинути владу римську, він міг спокійно цей суд, судилище радше припинити. Але Палат йде за тим, що подобається народові. І тому він, в принципі, дивується. Він дивується мовчанці Христа і його такій мовчазній згоді на ці обвинувачення, які не мають сенсу. І що цікаво, Палат намагається в такий, як би мовити, скритий, таємний спосіб відпустити Христа. Він використовує цю традицію, яку він, скоріш за все, запровадив в Юдеї, щоб на свято Пасхи, щоб сподобатись народу, він відпускав одного з в'язнів. І перед народом постають два, так би мовити, чоловіки. Один є син Небесного Отця, а інший є син свого земного отця Бараба, так би мовити, якщо перекласти його ім'я. І, власне, один є проповідник, чудотворець, той, хто допомагає людям, з іншої сторони – розбійник. Розбійник, в принципі, який вчинив вбивство, Марко це підкреслює, тобто він забирає життя, на відміну від Христа, який його дає. І дуже чітко Палат знову апелює до цього титулу, до цього обвинувачення. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдейського? Тобто він наголошує, немовби знову підкреслює цей титул, який Христос ніколи не використовував. І що цікаво, що первосвященники намовляють народ, намовляють тих, хто був
присутні на цьому судилищі, щоб вони кричали і щоб відпустили, власне, Вараву. І тоді на цей заклик «Розіпнию» Пилат намагається догодити народові. Тобто він бачить, він розуміє, що ця людина стала якоюсь розмінною монетою для цих первосвященників, для Синедріону, і він, щоб війти з ними в клащі, ближчий контакт, просто щоб мати їхню прихильність, він використовує. Тобто на місце закону приходить фактично беззаконня. Тобто він той, хто мав би дивитися, щоб закон зберігався в цій провінції, за яку він був відповідальний, він дозволяє, щоб ці тимчасові неузгодження, зависть, так би мовити, догода юрбі стала на перше місце. І він відпускає Вараву, Христа збичує, видає на розп'яття. І це є парадокс людської справедливості, коли Син Божий використовує людську слабкість для того, щоб сповнити Божий задум, щоб сповнити людське спасіння, щоб врятувати і дати шанс на життя всім тим, хто його засудили. І насправді це є велика також таємниця того посту, в який ми входимо, великого посту, коли через слабкість нашу, через слабкість Божу, Бог до нас промовляє. Він промовляє до нас, і як найкраще тоді, коли ми слабкі. Прими, Господи, в цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші висвяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і притверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені і напоумлені, осягнули єдність і віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави. Будь благословений на віки вічні. Амінь.